Ретровіль, поговоримо далі про Київ, працює наповну. Пошкоджений російською ракетою торгівельно-розважальний центр на Виноградарі відновив свою роботу. І тепер там відкрилося понад 50 магазинів та закладів, серед них і фудкорт, та кінотеатр. Усе там є. Завітайте, друзі, я пам'ятаю цей день, коли сталися ці вибухи, коли сталося це страшне влучання. І розуміємо, що були і люди, які винні в цьому, слідство там триває. Тож ситуація з ретровіл це таке місто, яке стало не тільки торгівельно-розважальним центром, а звичайно, це ще місто, місце і пам'яті. Тож завітайте, якщо є нагода.